Новини нафтогазової галузі за 11-17 липня. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявляє, що Україна має збільшувати видобуток власного газу. Провели нараду щодо стану справ у нафтогазовому комплексі. Зокрема, обговорили питання видобування та закачування природного газу і підготовки до осінньо-зимового періоду. Наголосив, що Україна має збільшувати видобуток власного газу. Заходи, необхідні для цього, обговорили на нараді з урядовцями, парламентарями і представниками газовидобувних компаній, написав Шмигаль у своєму телеграм-каналі. Зазначається, що за підсумками зустрічі прем'єр дав завдання Міністерству енергетики та НАК «Нафтогаз України» спільно з представниками ринку напрацювати підхід, який дозволить державі викуповувати необхідні обсяги палива на внутрішньому ринку, а компаніям наростити видобуток. Завантажити «Нафтогаз» видачі можна за посиланням в описі.